привет! На канале Гітарний Рум! Які ви знаєте ефекти? Фленджер, хорус, файзер, дисторшн, овердрайв, реверберація, ділей і всякі види других примочок ефектів. Різних примочених ефектів. Як сьогодні у нас в гостях людина, яку назвали всі Фленджер. Тому що він може за допомогою одної руки і... Да, всім привіт, дуже приємно, я Петя Фленджер. Ось. От. Свою місію я поняв 60 років, сів біля гітари з ложкою і почав молочити. Зараз мені 94. Отож, Петя, чому 90 років ви не старіли? Тому що гітара своїми вібраціями давала мені дуже позитивну енергію. Я посунусь, може. От, але це дуже страшно, коли биті або сверлені дека. Це дуже страшно. Тому що порвана душа, і тоді все болить. Все болить. І ну навіть... що ж, гітара і фленджер. Це міні-фленджер, у нас є ще більші. Страшно іноді мені буває, коли пройобую струну на переборі. От, і не можу встигнути, якби вже збився, тяжело. От, ну, якби тримаю себе в цьому, понімаєте, так сказати, ритмі житті. І поэтому душою сідаю молодець. Скажу маленький секрет. На нашій гітарі обично є місце, де перетинаються всі струни знизу. Це перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Скільки у вас струн? Ми беремо просто ложку, не просто ложку, а рівну ложку, чайну, і прикладаємо її до перетину всіх струн на порожку. Ну і ловимо. Давайте перейдемо ще, ну, перша, друга струна, ми покажемо, як це звучить на п'ятій і шостій. На третій і четвертій. Тобто треба ложку довго, щоб перетнути. Так, да, довго ложку. Бачите, коротка ложка. От, і я якби дека ламаю сам. Я просто хуярю по них, вони встигають, розумієте? Угу, всяке буває. В общем, поїхали. Давайте на першій, другій, третій розчитайся. Підпишись на наш канал і не забудь поставити палець догори. Далі буде ще цікавіше.